На Закарпатті цьогоріч зареєстровано 1507 шлюбів. Це аж на 1000 одиниць менше, ніж у минулому році. Розлучились за цей період 116 пар. Найбільше розірвань шлюбу зафіксовано в Ужгороді. За 5 місяців цього року ми зареєстрували 43 розірвані шлюбу. Підкреслюю, це тільки по взаємній згоді. Що відбувається в суді, ми не в курсі, цю статистику не ведемо. За аналогічний період минулого року зареєстровано 38 розірваних шлюбів. Це не є велика різниця. 240 у нас зараз шлюбів на 5 місяців цього року. Так скажемо, минулому році за цей аналогічний період було трошки більше. Порядка на 100 актових записів. Але от знову таки пов'язано, не знаю, чи з карантином, бо високосний рік. Взагалі трошки менше весіль, високосний рік. Може, більше це з цим пов'язано, як з карантином. Тобто наші громадяни, думаю, що стосується сімейного кодексу, не пострадали. Психолог Діана Сідунцович розповідає, карантин пришвидшив багато процесів у стосунках як сімейних пар, так і тих, хто лише збирається одружитися. Люди мали змогу більше часу провести одне за одним і чітко зрозуміти, що можна виправити та змінити, а які стосунки краще завершити. Тієї проблеми, яка була вдома, ми могли завжди втікнути на роботу, хтось впав на хобі, заняття, до друзів, тобто в іншу соціальну комунікацію з кимось іншим. А то з карантином так не вийшло. І ми всі стали ніби, так би мовити, заручниками ситуації, і ми почали про це говорити вдома, або навіть, якщо ми про це не хотіли говорити, все одно ця напруга була така сильна, така велика, що так чи інакше виникли конфліктні запитання, конфліктні теми, які раніше не піднімалися, і не кожного вони відобразилися по-різному. Хтось, звісно, по завершенню карантину прийняв рішення, що з такою людиною свого життя я будувати не буду. Основними причинами розлучення є втрата поваги, довіри та неготовність до сімейного життя. Аби сімейні стосунки були міцними, насамперед важливо усвідомлено підходити до вибору пари та вміти розставляти свої межі, які не можна порушити нікому. Багато було процесів про страх, про тривогу, про фінансову тривогу. І тому я думаю, що люди дуже роблять вірно, коли вони не поспішають зимовими водами, коли вони там не всі побігли масово розлучатися. Тому що завжди треба давати собі можливість адаптаційного процесу от зараз після карантину. Якщо нічого не зміниться, тоді вже, напевно, вартує там приймати ті чи інші рішення. А зараз ми говоримо про те, що ми от після контакту нас відбувається. Ми так трошки адаптовуємося, ще плаваємо, ми всі дуже вразливі. Це також треба враховувати, що у нас зараз такий тотальний стан стресу в суспільстві, і ми всі тривожні. Тому, якщо це враховувати, плюс накладати певні, я завжди кажу, для пар, згадуйте, чому ви взагалі разом. Як свідчить статистика, для закарпатців карантин не став причиною частіших розлучень, проте під час нього з'явилось більше часу на вирішення питань, на які раніше його бракувало.